Після майже року перебування у російському полоні повернувся до своїх обов'язків. Іван Самойдюк – перший заступник міського голови Енергодара. Розповідає, почав працювати через місяць після того, як його визволили. Нині разом з командою місцевого самоврядування опікується допомогою евакуйованим з Енергодара. Допомогла команда швидко ознайомитись з станом речей. Я розумію, де я можу бути корисним, бо наскільки в Запоріжжі 1500 родин розмістилось і постійно йде підтримка гуманітарної допомоги, там консультаційної. В російському полоні Іван Самойдюк був 333 дні, з них 138 – в одиночній камері. Чоловіка захопили окупанти торік, 19 березня. 5 березня, 10-й день війни, другий день міста з присутності військ Російської Федерації. Наша влада місцева веде роботу під прапорами України. І ми не можемо навести роботи, тому що сьогодні працюють комунальні служби. Іван Самойдюк каже, розумів, що його можуть схопити окупанти, адже в них було щось на кшталт списків людей, які підтримують Україну. Ми впевнені, що була агентура розміщена в місті до початку війни ще. І друге, були активні колаборанти, які досить активно допомагали інформувати ці списки. Тому ми розуміли, що вони є, ми розуміли, що ми в цих списках, ми не розуміли, коли це має статись. Тому так було. Мене взяли в полон через півгодини після того, як я закінчив видавати гуманітарну допомогу. На промисловій зоні перекрила рух вантажівка з російськими військовими. Без пояснення причин мене завели в автомобіль, одягнули мішок на голову, зв'язали руки і повезли до в'язниці. Іван Самойдюк розповідає, за час, поки перебував в полоні, його родина не отримала про нього жодної звістки. Перший допит був десь через 3 тижні після того, як вкинули. Я не маю уявлення або чіткого сьогодні розуміння, для чого. Тому що родині пропозиції про викуп не надходило. Друге, якихось там конкретних пропозицій або обвинувачень не поступало. Ну, можна розраховувати, що це або ізоляція, або просто утримання на випадок обмінів і так далі. Каже, за цей час худ на 30 кілограмів, втратив третину ваги свого тіла. Перебуваючи в одиночній камері, мав серцевий напад. 5 днів провів в кардіореанімації, а далі знову полон. У всіх утримуваних почуття постійного голоду не полишало, тому, як би сказати, що там вистачало, ну, це так. Інформація, яку можна було отримати від тих полонених, яких привозили, кидали в останні дні, вона була, ну, такою важливою, що давала можливість вірити, давала можливість чекати, давала можливість розуміти, що коїться в світі, що коїться в Україні, де кордони, де війна йде. Івана Самойдюка звільнили з полону цьогоріч 16 лютого. Він був єдиним цивільним серед 100 військових, яких обміняли того дня. Не знаю, що мене обмінюють. Була надія, що везуть на обмін. Подорож з місця утримання до передачі на представникам нашої влади зайняла добу десь приблизно. І зрештою я зрозумів вже в Ростові, що це Ростов, погрузка на літак вантажний. Були дуже сильні емоції, це дуже сильне переживання. Я вже не кажу про емоції, коли ти можеш обійняти своїх рідних. Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя. Це точно вже знаєте.